Ми зробили серйозні кроки в частині адміністрування податку на додану вартість. Проти системи адміністрування був великий крик в стінах українського парламенту. Надто багато компаній, які мають до сьогоднішнього дня присутність в українському політикумі, виступали проти системи адміністрування ПДВ, тому що це була схема, як витягувати з державного бюджету мільярди коштів. У нас зараз від місяця до місяця йде плюс по збору податку на додану вартість. Тепер повинна бути дзеркальна історія, яка полягає у відшкодуванні. Як ми його чесно і прозоро збираємо, тепер так само треба чесно і прозоро віддавати. Значить, динаміка, в принципі, стала краще, ніж декілька років тому. У нас було десь приблизно 22 мільярда ПДВ, яке ми заборгували вам. Залишилося 15 мільярдів, але це надто багато. Тобто на 7 мільярдів скоротили, але це дуже багато. Зараз ми з міністром фінансів і з головою Державної фіскальної служби працюємо над тим, щоб до кінця року максимально збільшити суму до відшкодування і погасити наші борги перед вами. Те саме стосується переплати. Загальний обсяг переплати вашими компаніями в бюджет близько 24 мільярдів гривень. І ми шукаємо шлях з нашими західними партнерами, в першу чергу МВФ і з вами, яким чином розрахуватися по цій заборгованості держави перед кожною з ваших компаній.